побився об заклад, виграв гроші для родин атовців. Міський голова Дніпра Борис Філатов передав $5000 чотирьом родинам військовослужбовців. Нагадаємо, ці кошти мер Дніпра виграв у суперечці зі своїм товаришем Геннадієм Корбаном. Аби отримати $5000, Борис Філатов на місяць відмовився від спілкування у будь-яких соціальних мережах. Кошти родини витратять на ремонт власних помешкань. Спор пройшов успішно, всі видержали договоренності, гроші отримані і прийнято рішення по согласуванню сторон, що передається сьогодні від імені мера сім'ям, яким видали буквально місяць назад квартири, на ремонт. Ізначально двері поміняємо, проведемо проводку, а далі будемо смотреть, наверное, почнемо полы делать. Борису Альбертовичу огромное спасибо. Огромное, да. Да, потому что мы очень долго этого ждали, и наконец-то нам есть где жить, у детей есть своя комната.